В Україні набирає популярності нова тенденція – вживлювання під шкіру чіпів, на яких зберігається вся інформація про людину. Також зачіпувати можна і тварин. Наш Роман Дігтяр розповість більше про сучасні смарт-гаджети, серед яких і цифрові документи, і навіть розумний перстень. Якщо у нас донедавна було диковинкою розраховуватись у магазинах за допомогою смартфона чи годинника, то вже з кінця лютого кожен українець зможе мати паспорт чи водійські посвідчення у власному гаджеті. Цифрові копії документів, як повідомляють у Міністерстві цифрової трансформації, не стануть заміною звичного закордонного паспорта чи ID-картки. Проте їх можна буде використовувати у медичних закладах, банках чи крамницях, якщо касир захоче перевірити ваш вік. Також документами у смартфоні можна буде користуватись для підтвердження особистості після запиту правоохоронних органів. Окрім того, показавши екран свого телефону із зображенням оцифрованих документів, можна буде подорожувати потягом чи літаком. Проте ця новація буде діяти лише у межах країни. Але це ще не усі цифрові новинки. Ось Чатбанк повідомив про створення надсучасного перстня з вбудованим NFS-чіпом для безконтактного розрахунку. Надівши його на палець, можна буде не тільки дивувати оточення своїм модним гаджетом, а й не переживати за безпеку персональних даних, адже аксесуар обладнаний захисним електронним ключем. Сама каблучка, виготовлена з кераміки, без зайвих металевих деталей, має захист від пилу та води, і з ним можна буде навіть пірнати на глибину до 50 метрів. Але щоб стати володарем перстня, треба буде викласти від 3,5 тисяч гривень. І ще одна новація – RFID-чіп. Цю технологію вже давно використовують для ідентифікації клієнтів у так званій розумній рекламі, коли вам дивним чином випадає повідомлення з тим товаром, який ви плануєте купити. Також ці чіпи встановлені у браслетах спортклубів, аквапарків чи смарт-кафе. І посекундно рахують час перебування, та ними можна розраховуватись за певні товари чи послуги. І відтепер такий чіп можна собі вживити у руку. А заразом занести туди і банківську картку, і оцифровані документи. Наразі вже такі мікросхеми вживлюють тваринам, щоб господар знав, де їх шукати у разі, якщо улюбленець зникне. Вживлюють собі такі чіпи і люди. В інтернеті вже продають готові набори для самостійного розміщення під шкірою такої скляної смарт-капсули.